удаление 1800. КСП противника, площадная цель. Как приняли? 603 на боевой 200. 603 на боевой 200 разрешил. Наша работа в том, чтобы мы должны помогать летчикам и вертолетам находить нужные цели. Мы должны проводить первоначальную отработку, первоначальный анализ на месте. После этого взаимодействовать с вертолетом, чтобы полностью и правильно он выполнял свою работу. Сьогодні відпрацьовували виконання авіанаведення з використанням передових авіанавідників. Задача в цілому виконана без застосування авіаційного озброєння, виконували польоти на фотострільбу. Необхідно насамперед при евакуації поранених, необхідно при пробиванні коридорів, як показав 14-й рік, все-таки відпрацювати спочатку авіації, а потім пускати туди піхоту набагато легше, ніж пускати без підготовки наземні підрозділи. Я думаю, що необхідно. Весь світ живе цією тактикою,